Донбас Сергія Глозниці пройшов попередній відбір на Оскар. Картина представить Україну в категорії «Найкращий фільм іноземною мовою». Загалом у цій номінації боротимуться стрічки з 87 країн. Остаточних претендентів на золоту статуетку оголосять 22 січня. Нагадаємо, Донбас торік знімали у Кривому Розі. Картина розповідає про життя на тимчасово окупованих територіях Сходу України. У травні фільм отримав приз за найкращу режисуру на Каннському кінофестивалі. На екранах українських кінотеатрів «Донбас» з'явиться 18 жовтня.